Доброго здоров'я, мої любі, шановні глядачі, зеленопланетяни. Прийшла така пора, яка підкидає нам дуже багато запитань, але дає і на все це відповіді. Якщо у нас виникло якесь захворювання, то ми знаємо, що цілюща природа, матінка природа, так ми називаємо її, вона обов'язково має у своїх пригорщах щедрий ті засоби, які допоможуть вилікуватись. І що найперше, людина, яка знає, що в неї під руками, що в неї під ногами, то вона ніколи не допустить того чи іншого захворювання. У нас пройшли зміни також. Ви часто питаєте, куди ж поділася зелена планета, яка була на Червоноармійській вулиці. Просто Червоноармійську вулицю змінили назву. Тепер вона Євгена Котляра. І по тій же вулиці працює тепер зелена планета земної. Але Євгена Котляра – 11 номер. Це також поряд із вокзалом. І їхати дуже зручно, дуже близько. Я, наприклад, коли вийду з поїзда, прямую до цієї зеленої планети, ви знаєте, ніби приходжу додому. Я так уже звикла, що мене зустрічають у Харкові ті люди, які відгуки дають свої поради, іноді навіть критику, але я за неї також дякую, тому що підказують, як треба працювати, що більше людині потрібно. І ось самі ті відвідувачі, які приходять до зеленої планети, вони розповідають дуже багато. Наші ліки, я не помиляюсь, вони є ліки, як би вони там не називались, але вони лікують людину. Вони допомагають людині попередити захворювання. А що ж у медицині і в здоров'ї, що найперше треба? Що найперше треба не допустити захворювання, попередити його, провести профілактику для того, щоб не було хвороби. А якщо вже і виникла вона, перехідний період, щось загострилось, якась хронічна хвороба, а якась виникла нова, то вже якщо і виникла така хвороба, то ми ж знаємо, що ті ж цілющі фітокомпозиції із рук живої природи, вони нам допоможуть швидше вилікуватись і ні в якому разі не допустити захворювання. Нині, звичайно, часто ми говоримо про захворювання застудні, про захворювання на грип, треба боротися і треба не допускати його. Але хочу подякувати вам особисто, тим, хто вживав фітокомпозиції зеленої планети і надіслали такі відгуки, над якими працюють вчені і не лише в Україні, в Європі. Досліджуючи наші фітокомпозиції, підказують таке, що ті ліки, які раніше я так би мовити, знала, але не настільки чітко і настільки детально знала про те, що глухота лікується. Отже, у нас є отосан, є неврин, є санотит, неврин, склерозан, вазонорм, енцефан. Багато тих ліків, які відновлюють слух. І особливо ж він погіршився після того, як у людини вийшла травма якась, трапилась травма голови. Тоді і зір падає, катаракта виникає, і слух погіршується. Часто в такому випадку, коли лікарі ставлять кохлеарний отит, то тоді, звичайно, кажуть, що треба робити і застосовувати слуховий апарат. А ось саме тут, у нас, приходять люди, які лікували виразку 12-палої кишки, бо ж осінню ці виразки, ой, як загострюються. Гепарацидний гастродуоденіт загострюється, панкреатит загострюється. І та виразка, яка дрімала, вона відкривається і починає робити свою неприємну справу. Весь час, впродовж осені, як і впродовж весни,
ми даємо для лікування хронічних гіперацидних гастродуоденітів і ерозій та виразок 12-палої кишки, даємо золотник і гастровулькан. Як мені приємно було, коли приходять люди і кажуть, вживав гастровулькан, лікував виразку 12-палої кишки, але вилікувались всі ерозії в шлунку, вилікувались ерозії в ротовій порожнині. Слизова оболонка була у якихось неприємних запальних процесах. Гастровулькан, починаючи від ротової порожнини, закінчуючи прямою кишкою, вилікував геть усі ерозії і виразки. Приємно це чути, і це я знала. Але ось, в Одесі, наприклад, далі, в Швейцарії, коли почали люди приймати гастровулькан, і лікарі досліджували, вчені також, то побачили, що гастровулькан відновлює слух. Для мене це було приємною новиною, що підтвердили, тобто ствердили мої дослідження, які я проводжу вже давно. І ось гастровулькан сьогодні у нас вийшов, так би мовити, на перший план. Для всіх тих, хто лікувався тривалий час, лікував 12-палу кишку, лікував панкреатит і особливо рефлюкс, езофагіт, також дає гастровулькан, а до нього ще езофагін. І тоді вже закиду жовчі нема, вже немає подразнення, немає печіння того, яке доводило людину до такого стану, що людина не могла ні спати, бо і вдень, і вночі мучило, пекло, травмувало не лише шлунок, 12-палу кишку, а й стравохід. Людині було дуже боляче, людина відмовлялася від їжі, тому що не все могла споживати. І ось гастровулькан, езофагін, а до них ще золотник, так допоміг людям позбавитись від цього запалення і від цієї хвороби, хронічної хвороби. І тепер я впевнена, що коли прийде весна, отой період загострення цих хронічних захворювань, що людина не відчує ні болю в шлунку, ні смоктання під ложечкою, ні нестерпних тих болей, болю того, який і у 12-палій кишці, і в стравоході, і не відчує нападових болей, тобто приступообразних, як ми кажемо, болей. Лікарі також, коли дивляться, то бачать, що ті камінці, ой, приносять який неприємний біль, але ж частіше то буває напади, тобто приступи підшлункової залози, про яку ми називаємо золотником. Золотник малий та дорогий. Так, це не злиток золота, це не гаманець, набитий коштами якимись, а це та підшлункова залоза, яка виконує багато функцій. Вона виконує травму функцію, тобто виробляє ферменти, які разом із жовчу, шлунковим соком перетравлюють ретельну їжу. Якщо їжа перетравлена, працюють травні ці органи, системи, то, звичайно, і боятися нема чого, що людина може бути здоровою, що може бути загострення. От звідси і починається імунітет. Так? Імунітет, кажуть лікарі, на 80-85% залежить від травної системи, починаючи від ротової порожнини, як людина пережовує їжу. Пам'ятаєте, я завжди кажу, українці завжди говорили смачного, коли бачили, що хтось вживає їжу або що чимось пригощали. Познали, що смак їжі можна відчути тільки в роті. Коли вже її проковтнув і вона у шлунку, тоді вже її смак не відчувається. І в шлунку зубів нема. Також часто вам повторюю, щоб ви знали, що їжу ретельно треба пережовувати в роті. І тільки тоді проковтнути її, для того, щоб не страждав шлунок, не страждали всі травні органи, навіть кишківник. Тому що, коли досліджуєш кров і бачиш у крові шматки неперетравленої їжі, то, звичайно, дуже і дуже неприємно. І ось, коли підшлункова залоза
не виробляє ферменти, ми даємо золотник. Для того, щоб тонізувати, для того, щоб нормалізувати підшлункову залозу, аби вона виробляла ферменти. Але ж підшлункова залоза, зараз я знайду золотник, але підшлункова залоза, вона ще й виконує гормональну функцію, тому що виробляє гормони. І коли вже підшлункова залоза страждає, тобто порушується гормональна функція, тоді саме і є уже тією ще, можливо, передумовою або початковою стадії цукрового діабету. Тоді ми даємо діамант. Діамант, ось він. Завжди діамант поєднується із гастротоном, тому що коли шлунок працює з пониженою кислотністю, коли він працює атонічно, гастроптози, опущення шлунка, ось тоді, звичайно, це шкодить на підшлункову залозу. А з іншого боку, печінка, вона ж настільки обтяжена тими токсинами, що не може працювати нормально. І ви іноді, коли приходите, та й не іноді, а часто, ви вже знаєте повністю, що в кого болить. Бо ж у нас проходять консультації безкоштовні, діагностика безкоштовна, ліки наші, фітокомпозиції дешеві, тому що ми дуже хочемо, аби вони були доступні. І коли приходите і показуєте, що болить отут, ви відразу кажете, що в мене хвора підшлункова залоза. Або кажете, так пече, так запікає. А вранці так смокче, що просто терпіння нема ніякого. І тут золотник гаструлькан, а разом з ними езофагін допомагає вам осінь і навесні позбавитись від того болю, вилікувати, повністю вилікувати ерозію, виразку 12-палої кишки, вилікувати панкреатит, вилікувати рефлюкс, езофагіт і бути здоровими. Я дякую, що дослідження показали, що наш гастролікан відновлює слух. Так? Тому, пропонуючи вам неврин, самотіт, склерозан, ми ще і радимо, якщо підшлункова залоза хвора і є гастродуоденіт, радимо гастроулькан для того, щоб слух ваш відновився, ви чули добре, щоб не боліло всередині, ні день під ложечкою, ні тут, у стравоході, щоб ви були здорові. Отже, будьте обережними саме осінню і навесні. І профілактику ми даємо надійну, гарну. І вилікуємо також ці тяжкі хронічні хвороби. Бо дуже хочеться. Всі у нас зеленій планеті, лікарі, фармацевти, провізори, травники, які заготовляють нам трави. Всі ми хочемо, щоб ви були здорові. Саме цього і бажаю вам я, ваша Наталя Земна.